Таку ініціативу запровадили з нагоди цьогорічного відзначення 125-річчя від дня народження чернівецького архітектора зі світовим ім'ям. Першочергово планувалося встановлення пам'ятної дошки, але міська рада вирішила не обмежуватись цим та водночас підвищити туристичну привабливість міста. Все-таки не, щоб не закінчилось просто встановити пам'ятну дошку на будинку, де жила вшанована людина Кізлер, ось, а все-таки, щоб це… Ми всі говоримо про туристів, ми всі говоримо про привабливість міста Чернівці, ми всі говоримо про якісь організацію нових громадських просторів. І вирішили організувати такий дворик. Тему таку підібрали – дерева, які бачили Кізлера. Для цього вже створили робочу групу з активної громади міста та студентства, які наразі розробляють проєктування дворику та ескізну пропозицію. Зважаючи на те, що Фрідріх Кіслер був скульптором-авангардистом, наповнення дворику буде теж незвичайним. До експозиції входитимуть і його незвичайні авторські вуличні меблі. Він особистість був дуже передова, його досягнення, творчі досягнення випереджали час. На багато десятиліть. Він працював в багатьох напрямках. Буде видно, які саме, тому що меблі він багато робив, які саме, в якому вигляді. Ну, от вони такі універсальні, модульні, і тільки його авторські вони будуть. За своє життя Кіслер встиг жити і працювати в Чернівцях, Відні, а потім в Сполучених Штатах Америки. Саме це і лягло в основу концепції трансформування громадського простору. Для цього дворик умовно ділитимуть на три частини. Основна концепція – це ніби три острови, які об'єднані однією річкою, річкою життя. Така цікава трансформація громадського простору з якоюсь ідеєю, концептуальним таким підходом сучасним. У нас появиться такий нестандартний один двір, куди, я думаю, буде цікаво приходити не тільки туристам, а і мешканцям. Дворик знаходитиметься між 4-м та 6-м будинком на вулиці Заньковецькій. Водночас мешканці прилеглих будинків стурбовані ініціативою міської ради. Щоправда, поки що не відбулось громадських обговорень та презентації ескізної пропозиції. Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».